Сьогодні в школі танці мама вибрала наряд, велику жирну пляму там поставив старший брат. Одягаю білий колір, гарно світить так неон. Сліпий МС кричить: де ваші руки в мікрофон? Я шкаляю папіросу, притворяю, що курю. Хочу подарити світі, бо я так її люблю. Перша школа, місто школа, зібралася вся братва. З нами тусять пацани з 11-го. Перше закохався, щоб вразити дівчину. Викрав з гаража я батіну машину. Святка з паралелі іншого обрала, у тій самій, де